чудово прогулюватися, коли справді погодка дає таку можливість. Чудово розуміти, що спорт удосконалює моє тіло, додає йому здоров'я, свіжої чистої енергії, так як джерело постійно чисте, оскільки отримує нову воду і відпускає старе, тобто застоєну енергію. Стара водичка стікає, нова затікає. Так джерело є корисним для нас. Так само ви бачите, як зараз довкола будиночки, затишок і такий спокій, дозволяючий розслаблятися душі, роздумувати та й взагалі в кайф записувати це відео. Дякую, що слідкуєте за моїм YouTube-каналом. Гарного дня, з вами був Ростислав Романів. Якщо почерпнули цінну енергію, краплинку чогось цінного для себе, якийсь, можливо, маленький інсайдик, захотіли поїхати прогулятись, побігати, зайнятися спортом, ставте лайк, успіху, на зв'язку.